Сьогодні німецька мова – одна з найбільш затребуваних в Європі. Нею спілкується понад 90 мільйонів людей. Метою українсько-німецького року мов є поглиблення співпраці між установами освіти і культури двох країн та започаткування нових довгострокових проєктів. Сьогодні представники Німецької служби академічних обмінів завітали до Криворізького педуніверситету. Ми приїхали в тому числі і тому, щоб розказати студентам, преподавателям, що изучать німецький – це теж стоїть в нашому глобалізованому світі. І що не лише англійський є ключом для успіху. На базі університету відбудеться низка інформаційних і дидактичних заходів спільно з Німецькою службою академічних обмінів. Дні німецької мови у Кривому Розі. Все це відбувається у рамках року німецької мови, який проводиться по всій Україні. І ми запросили на сьогоднішній захід вчителів наших шкіл, які викладають німецьку мову, запросили викладачів німецької мови, які працюють у нашому університеті, візьмуть участь також наші студенти. Німецькі гості пропонують насичену програму обміну для криворізьких колег. Буде певна презентація наших колег з Німецької служби академічних обмінів щодо їхньої діяльності, щодо можливостей мобільності студентів, можливостей вивчення німецької мови в Німеччині. Берлін – модне європейське місто, популярне серед молоді, тому багато охочих пройти курс німецької мови саме в Берліні. Олеся Фабрикова, Максим Пономарьов, програма «Цей день».